Діти українських високопосадовців роблять стрімку кар'єру на державній службі. Син Віталія Яреми, коли той керував Генпрокуратурою, 26 років очолив ключовий департамент у Державній реєстраційній службі. Тепер ось нащадок депутата Сергія Пашинського, голови Комітету Верховної Ради з нацбезпеки та оборони, керує одним із департаментів державного концерну «Укроборонпром», який торгує зброєю. До призначення Антон працював у агрокомпанії мільярдера Олега Бахматюка і торгував яйцями. Ну яка різниця, що продавати? Головне – вміти це робити. А віки, посади батьків значення не мають. Ну треба ж десь молодим і заробляти, і вчитися ставати великими начальниками. Тим часом зі списку санкцій ЄС зникли прізвища юриста Януковича Андрія Портнова, колишніх голів Служби безпеки Олександра Якименка та Ігоря Калініна і сина Миколи Азарова Олексія. Висунуті Генпрокуратурою обвинувачення цим втікачам, очевидно, видалися Брюсселю непереконливими. Це означає, що колишні високопосадовці можуть вільно пересуватися країнами Європи і користуватися раніше замороженими активами. Якщо слідчі й далі мляво доводитимуть злочини інших колишніх державних чиновників, то зі списку зникатимуть набагато одіозніші персонажі режиму Януковича. Інші дурощі тижня у нашому топ-рейтингу дурощів. Я русский окупант. Это моя профессия. Не цурайтеся агресора, адже чобіт російського солдата несе підкореним народам лише щастя. Про це запевняє автор нового пропагандистського ролику Євген Журов. Хриплий закадровий голос нагадує, як російська окупація вивела з мороку невігластва Сибір, Середню Азію та країни Балтії. І подарувала їм маршрутку Рафік та підняту цілину. Не лишили поза увагою і Україну. Я оккупировал Украину. Вместе с украинцами я строил авиадвигатели, корабли, танки и автомобили. Меня попросили оттуда уйти. Теперь там разрушают все, что осталось от оккупанта. При этом там не строят ничего нового, кроме бесконечных майданов и диктатуры. Про ціну, яку Україні доводиться платити за російську окупацію, у ролику ані слова. Не згадали ані мільйонні жертви Голодомору, ані сталінські репресії, ані скалічену совком свідомість, ані руїни Донбасу. Бо сам автор, не цураючись, озвучив мету агітки – високоякісна проросійська пропаганда. Вот он, собственно, наш главный герой, да, кукла, которую мы назвали Вуду Майдан. Выпущена она по мотивам акции, которую ребята провели в Москве во время шествия, посвященного году госпереворота на Украине. Активистам пермского антимайдану виявилося замало шоу із трупом Майдану, тож вони презентували ляльку Вуду з обличчями українських і західних політиків. Кожен бажаючий може купити магічний аксесуар в мережі та отримати детальну інструкцію з використання. Встромив голку в уявного ворога і враз відремонтувалися розбиті дороги, а дурні розчинилися в повітрі. Втім, замість шквалу замовлень автори ідеї отримали порцію критики. Довелося виправдовуватися, мовляв, пожартували. Байдуже, що магічні ритуали прямо суперечать канонам православ'я, яке активісти антимайдану так завзято боронять на словах. Політична косоокість. Поки одні регіонали бігали на допити, інші далі радіють життю. Екс-генпрокурору Віктору Пшонці вже рік нараховують пенсію. Як житель Донецька, отримати свої щомісячні 25 тисяч гривень він не може. А от назбирати на нове яйце Фаберже – цілком. І якщо Пшонку не бачать на відстані, то Дмитра Табачника – впритул. Про його приїзд в Україну не нагадував лише ледачі, і що не завадило одіозному міністру освіти вільно залишити Україну. Хоча кримінальне провадження проти нього відкрили ще минулого червня. У Службі безпеки не бачать приводу для хвилювань. Так само спецслужби не переймаються швидким кар'єрним злетом юного любителя крайслерів Ярослава Секірожа. У минулому він встиг побути членом молодіжної ради при уряді Миколи Азарова та активно бореться за статус російської мови. А у квітні засвітився на фото в захопленій сепаратистами Донецькій ОДА. Достовірність знімку наш вундеркінд спростовує. Це бред сумасшедшого. Цих слів, мабуть, достатньо, аби у 22 роки стати радником донецького губернатора, згодом і заступником мера Слов'янська.
Смерть судової системи. Так одіозно Оксана Царевич прокоментувала згоду голови Верховного суду на її затримання. Це дивно чути від людини, яка стала символом Печерського судилища, яка справами проти Юрія Луценка та активістів Автомайдану вбивала останні цвяхи у труну незалежного суду. Якщо для пані Царевич судова система – це кругова порука, дзвінок згори та важкий конверт, ми не маємо нічого проти її смерті. Парламент піймав кураж. Після відкриття бійцівського сезону за участю Соболєва та Івченка в епіцентрі уваги опинився бойовий радикал Олег Ляшко. Не зніс він зради колеги по фракції Сергія Мельничука, якого сам же приймав до списку. Якщо раніше між собою чубилися представники непримиренних таборів, то тепер пики б'ють у межах коаліції. У гонитві за медійною славою за кілька днів Ляшко і компанія взялися блокувати виступ голови Нацбанку. Народні депутати! Інші проявляли демонстративну байдужість до подій у сесійній залі. Навіть коли виступав міністр економіки, яка Україні дихає з останніх сил. Посмішки видавали, на фоні загального зубожіння нардепів криза хвилює мало. Дешевий цирк і фарс у поєднанні з цинізмом впевнено посідають лідерство у нашому хіт-параді. Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.